У Києві знову перевірять всі укриття. Таку задачу столичній владі поставив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Результати ревізії мають оприлюднити до 29 грудня. А от причиною такої позапланової перевірки став обвал стелі у столичному шкільному укритті. В якому стані шелтер зараз і чи відома причина обвалу, розповість Єлизавета Яковлева. Обвал стелі в укритті цієї столичної школи стався вчора вдень. У шелтері прорвало трубу, діти дивом встигли відскочити. Ніхто не постраждав. Сьогодні в навчальний заклад журналістів не пускають, але не на камеру. Кажуть, що все вже полагодили. Ми поспілкувалися з Вікторією Цітовою. Вона представниця Урбан-бюро, яке, зокрема, займається облаштуванням укриття в столичних школах. На її думку, реконструкція в цьому підвалі сталася з порушеннями. В укритті точно не має бути підвісної стелі. Тобто укриття – це споруда, яка має вас зберегти, коли будівля трясеться. Відповідно, нічого, що може впасти зі стелі, навіть штукатуркою не варто покривати плиту, яка є стелею. Відповідно, це якби ключове питання. Друге питання – це чому протекла взагалі ця труба, чи було обстеження будівлі і інженерних мереж, коли це укриття робили. Порушення облаштування шкільних укриттів у Києві фіксують уже не вперше. Про це нам заявив депутат Київської міської ради Андрій Вітренко. В деяких навчальних закладах вони і досі не облаштовані. Але головна проблема – це недостатнє фінансування ремонту шелтерів. Зараз дуже важливо взагалі провести інспекцію в усіх шкільних укриттях і в усіх укриттях закладів освіти Києва для того, щоб діти були в безпеці. Якщо говорити про взагалі про державу, то ми починали з 10% закладів освіти, які могли бути облаштовані укриттями. Зараз це 80% і 74% здобувачів освіти можуть укритися в цих укриттях. Але це робота перманентна. Треба робити зараз не найпростіше укриття, скажімо так, а робити все можливе, робити спеціалізовані проекти для того, щоб будувати укриття нового типу. Чи понесе хтось відповідальність за надзвичайну подію в укритті школи, де стався обвал? Поки що це невідомо. Також потрібно дочекатися звіту від Київської військової адміністрації щодо стану столичних навчальних закладів. Єлизавета Яковлева, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».